Тюр-тюр-тюр-тюр-тюр-тюр-тюр-тюр. Ой-тюр-тюр-тюр-тюр, напугалися. Не пугайтеся, не пугайтеся, мої маленькі, не пугайтеся. Спишка включена. Всім добро здоров'я, колегам, птицеводам, перепіловодам. Тут наші цыплята. Помесь. Результат помісі. Кори брезгальці. Порода покривалася породою міні-м'ясних палівих білохвостих. Я показувала вам відео, інкубацію. Які цыплятка у нас. Важила їх на весах. Зараз дивимося, що тут наші. Боже, цыплята, ви такі недотроги. Нічого у вас не дотронься. Пищить, кричить, як діти малі. Знаєш, що вони учудили? З кожним днем вони робляться все інтересніше і інтересніше, цыплятка. Інтересніше, інтересніше. А дальше ще буде інтересніше. Зараз я цю решетку заберу. Тихо. Ой, ти бозі мій, прям там такі, вже ви недотроги у мене. Прям там заговорила, спишку включила. Тут щось знімаю, розказую, гляньте, в чому вони в мене талапаються. Це пепел, зола. Сьогодні 29 уже марта 2023 года. І як завжди, у моєї мами день рождения 28-го, ні одного дня рождения не було такого, щоб не був. Ілі сніг, ілі мороз, ілі буря якась, дожди. Так що не удивляйтеся, дівчатки і мальчики, хто тільки родився в цьому году і кричить, панікує, де пропала весна, чому так холодно, це із года в год. І так уже 73 года. Моїй мамі із года в год така погода. Я пам'ятаю один год, навіть випав перед утром сніг сантиметрів 20, і після обіду його вже не було. Тому що це я дуже хорошо пам'ятаю, ми їхали на переговорний пункт от, з родителями на переговори з моїм братом, він її поздравляв. І то есть ми сіли, поїхали по снігу, тому що це закази, будуть заказані ці переговори по снігу. А після обіду, коли приїхали домой, вже нічого не було, сонце все зіло. Так що не удивляйтесь, це погода. Также в 2016 году у нас 24, 25 или 26 апреля був сніг, коли цвіли тюльпани. 24, 25, 26 був сніг апреля 2016 года. Даже цвів крижовник, цвіла клубника, вишні, черешні цвіли, випав сніг, так що тут нічого такого нема. Все йде як і положено. Аберкоса цвіте і йдуть холода. Вода в мене в ємкостях, тому що двоє суток проливний дощ. В ємкостях вода зверху, корка примерзла, така може десь до сантиметра. І на градуснику було ноль. Може на ґрунті чуть більше, але так. Во дворі на градуснику було ноль. Наскільки можна вірити моєму градуснику. Так, трошки збалмошні мої цыплята, тому що вспишка горить. І плюс тут ще їм, я розговорюю з ними, треба включати радіо, щоб вони таки не були збалмошні. Тут цыплята знаходяться временно, от поки вони тут покупаються в попелі. От будемо, звісно, їх вже відділяти цими днями. Цыплята будуть віддельно, перепела будуть віддельно, цыплята, вони пригають. Перепелов там у мене небагато, я інкубірувала, скільки там яєць, по-моєму, або 50 було, або що, вивелось 32 перепеленка. Так що перепелят, цыплят все одно більше, так що
так, що будемо їх відділяти, щоб вони нам не ламали перепілу. І ще хочу сказати, ух ти, ти куди? Ух ти, оце я не люблю з цими цеплятами, цей кипіш. Головне одному спригнуть і всі поніслись. Я вже бачу, ярко виражаються грібішки у цеплят. І так як вони починають опірятися, видно, де буде трішки білосий такий. Ну, потім по ньому може бути такі масла рижі, як і курочки в мене були. Це вже десь з місяця 3-4 там буде вже видно. І от. От білий такий, вони грубоногі, і так як вони всі лупилися з жовтенькими лапками, тепер я бачу, що лапки у них проявляються, в одних жовтенькі, а в одних ділиться слегка такі біліє. Не знаю, чи вони підчеркнуть цвіт дреса сірого, сірого цвіта лап, або будуть білі, такі, як я показувала осінь 2000. Зря я рішотку вам підняла, да? Ви мені тут починаєте кататися. І будуть такі, як білі, у мене був прошлий год білий, круглий, красивий такий, м'ясо даже по ньому показувала, тушку, петушочок. От. Ну, як би казати, нам піро не кушать. Цвіт лап не має значення, саме головне факт качества м'яса і тушка, щоб була така, знаєте, хорошо укомплектована, грудка, ярко виражені ляхи в розрізі, щоб м'ясо дійсно підчеркувало мраморність. Ну, а яйценосність, то це, звісно, бреси свою яйценосність тут добавлять. От 4 місяці, я думаю, 5 днів, вони десь будуть вже мені давати яйцекладку. Це ви бачите петушка, так він хорошо укачується. Хорошо укачується, тобто він ловить, як от це є, що ходять по шпагатам. Акробат. Петушок? Ну так, да, петушок. Петушок-акробат. Хороші такі, я їх... Сюди я перелажую, тому що приміняю їм вітаміни. Вода, вони п'ють в мене воду чисту. Не антибіотиків, не коктейлістатиків не приміняю. Все чисто. Їдять стартовий комбікорм заводський, заводського производства. Опа, і убіжав. А вітаміни я їм даю на даний момент масляні, ну, на основі масел. Мені приходиться, куди ж ти какаєш, мені приходиться кожного цыпленка брати і з піпеточки їм закапувати вітамінки. От ти. А лосій красивий такий, красивий, ну прям очень красивий. Такий грудка в нього, я зацепилася. Грудка, лапи. А Елена зацепилася. Такі халосі, халосі ті мій. Ух, тих-чух-чух-чух. Халосі, да? Ти селедочка, ти ошелечик маленький. Ти маленький ошелечик, ти хороший мальчик. Ну ти вообще, мій красавчик, упадеш, тут уже все шльопнеся на пол. Ну що, на ручки хочеш? Ну іди, мій сладенький, давай. Давай, мій крототусик, давай. О, перепела кричать. Ось такі халюсіка, зі ще чуть-чуть. І ми вже опіримося повністю. Тут перепелятнику. Я їм затопила вчора, бо дня 2-3 не топила. Було жарко. Затопила їм вчора. Топила, де в малинники там убиралася. От віточки, щепочки з сада. От тими віточками протопила їм. Тепло, каже. Потім кинула два чорбачка, какашки перепелені. Теж спрашували, а в перепелу втопити? Ой, це ж треба тільки багато дров. Ребята, перепела, іди до мене на ручки, іди. Перепела, самі себе і отаплюють, розумієте? Чуть-чуть там дровцят кинули і все. Чуть-чуть дровцят кинули, а тут перепелені какашки прямо з помітозборника. Ти мій акробатик.
Давай, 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 шарить, мамонь. Холесенький, холесенький. Давай, прыгай туда до своих родичей арбузовых. В общем, вони сейчас будут в цвете трошки таком изменяться, потому что там купель из попеля.